У Т2 МВП. І якщо ви дивитесь це відео, значить наш канал не розірвали на шматочки після останнього випуску гарного питання. Це шоу про ідеї та події, які варті вашої уваги. Сьогодні ми поговоримо про вертеп як МВП. МВП Юрного недавно запущеного додатку Квік'ю, а також. Як маючи кілька бананів зробити міжгалактичний двигун? Амбітний план. Е, і у нас. Е... А знаєш, що ще? можливо, ще кілька речей скажу про е, роботів і їхню автономність, е, е, і як це можна вдарити по Кримському мосту? Клас. Е, у нас це відео виходить останнім перед нашим офлайн записом. Квитків вже немає. Е, Офлайн запис буде записаний на те цей запис і вийде на каналі. І поки він вийде, у нас все ще триває збір на гвинтівку на другу гвинтівку в рамках великого збору повернеш живим, який називається гнів причистий. І ми там, здається, коли вийде це відео, ми вже назбирали мільйон сто тисяч гривень. Я вже більше планку не піднімаю. Нам треба, так як івент офлайн він запланований для цього збору, тому збір триває. І докидайте, це неймовірно круто, і це дуже сильно піднімає реноме нашого каналу, тому що він маленький, але отакі але крути Та. Та. і це дозволятиме. Тобто, дивіться, в принципі, ми збирали зібрати 550 тисяч гривень. Зібрали вже коли вийшло це відео. Я сподіваюся, мільйон сто. Ну там зараз ми за тиждень десь до виходу пишемо. Там вже мільйон п'ятдесят, e, і мільйон сто це вже вдвічі більше. Але тобто дві гвинтівки дві вдвічі більше хороших русських так. Е, і як Єгор казав, і це ж вони прям вбивають, прям от безпосередньо вбивають там же ж в них ще в комплектах запас набоїв на два роки, і все таке. І по суті, по суті, цього достатньо. Але насправді, чим більше ми збираємо, тим круче спільнота каналу, а значить, тим крутіше гості будуть з'являтися і все таке. Ну і О. гроші так чи інакше підуть так. на гвинтівки? Так. Це саме по собі вже достатньо. Це супер. Е, і ще підписуйтесь на цей канал, бо, як не дивно, 20% все ще не підписаних, і це вже щось непристойне. Не е, про вертеп. Про вертеп. Ти мені ще тиждень тому написав, поговоримо про вертеп, і я такий, Може господі, два. господі, так. який вертеп. Навіщо? Це, це щось таке сумне, як. як коли самому треба відстояти на богослужінні, я не знаю, чи... Боже, <ріст> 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 мені здається, просто в Березанці не було хороших вертепів. Мабуть. Так. Розумієш, для мене мій вертеп з дитинства це найкращий взагалі залі спога дитинства. І зараз мені дуже подобається дивитися вертепи. І, от буквально перед тим як до тебе їхати, я тобі писав, що ми з дружиною пішли повечеряти. В грузинський ресторан і якраз разом з нами заходить Вертеп. Дуже класно всі вбрані, старші такі хлопці, дівчата, ну, плюс-мінус нашого віку, чудово співають, прямо суперово, професійно, небанальні, дуже класні колядки, фантастично вбрані. створюють неймовірний настрій. Uh, і ще й мають QR-код, щоб їм туди можна було електронно гроші закинути. Тому що я завжди погано себе почуваю, коли uh, треба кудись гроші закинути, а в мене немає гаманця, а як право, у мене немає гаманця. Бо не маю, в принципі, uh, ну ні, він існує yeah. взагалі десь, та. але Бо в мене не існує. Та. О, Нормально. Щаслива людина. Я та, просто та? молодше, та. ніж ти, і yeah. через те. Uh. <laughs> um, Слава, абсолютно фантастичні. Але а, там... чудові колядки, це типу там про русню, це все, так? Да? Ні, ну причому тут про русню? Навпаки, стародавні українські колядки, просто е, не банальні в тому е, сенсі, що не добрий вечір, тобі, пане господарю, не нова радість, е, там не небо й земля. Е, ну це три най, найпопулярніші. Е, там. Е, е, а там прямо такі, і в дуже класному виконанні, багатоголосному, народному, явно зрежисованому і відтренованому, і так далі. У мене в школі київській, колись був вертеп, і я там був вже дом. Це хороша тема для того, щоб почати обговорювати вертеп. Персонаж жида, який, звичайно ж, супер неполіткоректний. А, І, в принципі, ну, євреїв так не варто називати, якщо раптом ви цього не знали. Та це образлива якась назва, так само, як там хохола І не хата. треба писати про те, що а от поляки і так далі. Та-та-та. Спитайте краще у євреїв, і вони вам пояснять. От, але. Знаєш, цікаво, що в дійсно в традиційних українських вертепах, які існували там як мінімум останнє століття, починаючи з, з початку ХХ століття, і, і передавалися ці тексти цих вертепів від покоління до покоління, і вони були заборонені, людей сиджали в тюрму за вертепи за коляду і так далі. В цих текстах дійсно були присутні євреї, був присутній персонаж, жит, але це був завжди позитивний персонаж. Це був персонаж, який наділяли стереотипними уявленнями. про євреїв. завжди. В ну, усіх сценаріях Вартепів, яких я бачив, угу. просто Вартеп завжди, що таке вертеп взагалі? Вартеп це театралізоване дійство на тему народження Ісуса Христа, яке ставиться традиційно в Україні до Різдва. Цього року ми раніше святкуємо Різдво, раніше почали ходити вертепи. А, і це театралізоване дійство, воно, як правило, включає в себе кілька колядок, воно включає в себе невелику виставу, яка там може від, від буквально трьох хвилин до 15-20 хвилин іти, а, де ці колядники, вертепувальники а, вони грають різні ролі. І ці ролі завжди вони розділені на. Якби хороші і погані, добро і зло. Це дуже така архетипна історія про, про добро і зло, де добро завжди е, обов'язково в кінці перемагає. І це ну в цьому є чар різдва, який незалежно від того, ти там людина, яка ходить до церкви, чи ти е, повний атеїст. Всі святкують різдво і всі хочуть мріяти і вірити, що щось хороше і магічне може стати. До речі, мені здавалося, що перемога добра над злом це швидша історія про великдень. А Різдво це щось більше про надію ну, в західній культурі. Ну ні, чому? Ну, по-перше, є ось це ж типу Різдвяне диво. Не завжди Різдвяне диво. Та що ну так, це про надію, але Різдво є перемогою добра над злом в тому сенсі, що е, там Ірод хотів знищити Христа. Mm -hmm. У нього було пророцтво, що народиться Христос, і він значить по його владу імператора юдеї. А, а, але цього не сталося. Йому не вдалося вбити Христа, тому що добрі сили його захистили. І в цьому сенсі це перемога добра над злом. Угу. Е, тобто є ось ця от історія. Вона до неї додаються колядки, і це все разом. Костюми, е, люди, які це виконують, е, театральна імпреза, співи і так далі. Це створює таку атмосферу свята, і е, разом з тим. Е, Ну, така, е, хороша дуже традиція. Так от, е, чого? Ми почали, почали з персонажа жида. Він дійсно історично був. В усіх сценаріях які бачив, він був абсолютно позитивний. І він, його наділяли традиційними стереотипними рисами євреїв. Він займався грошима, він там картавив, не знаю, він там мав пейси, наприклад, та? Е, вдягався відповідно. Е, я чув. В Твіттері бачив, не знаю, читав. А Пропонують поміняти його. Та, це, що так, що пропонують так. поміняти. Ну і я, наприклад, де, там з молодшим своїм братом також дивився на його сценарії вертепів, які в них там в Могилянці, у них там досі є жит. Я їм сам казав, що треба це міняти. Уже другий рік кажу, але вони щось досі не поміняли. Е, що треба це міняти? От недавно в Твіттері бачив і пропонують поміняти на корупціонера. Але це ж неправильно, це в ядрі неправильно, тому що корупціонер. Також має справу з грошима. Ну, там, В вертепі часто жить єврей в кінці збирає гроші, які дають вертепувальникам. Але персонаж Жида це завжди робив з позитивного боку. Та він, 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 він разом з всіма іншими позитивними дійовими особами вертепу, такі як пастушки, Янгол, там, ще якісь позитивні сили. А корупціонер це явно негативна, негативний персонаж. От тому мені такий Може, Це добрий Український корупціонер? Ні, я, він я, хороший, тому що він свій, наприклад. Це, бачиш, може в дітей закласти неправильні чи в не дітей, а підлітків наших молоді закласти неправильні початкові установки, що бувають добрі корупціонери. Я не пам'ятаю жодного слова з своєї ролі, але пам'ятаю, в нас в вертепі був такий персонаж, як смерть. Угу. І в неї були слова: тут панове я з косою, наче кликав хто за мною. Та, І та. Далі вже не пам'ятаю. У нас, до речі, такі самі слова були. Та? Можливо, у нас був подібний вертеп. Та. Я тобі скажу, що я слова, коротше, я ходив з вертепом десь з 97-го-8-го року по, можливо, 2004-5. й Тобто, це мої підліткові роки в Києві, який тоді був. Значно більш росій російськомовний, ніж він є зараз, в якому тоді, ну тобто, це до Ющенківські часи. Тоді, коли йшов вертеп по вулиці, там із звіздою і всі в одягнені, якось дивно, і так далі. Вам казали, ви що, з України приїхали? Ні, та в Києві було не настільки погано в ті часи. Але люди це це фраза, яку я колись почув в Севастополі. Ми йшли з прапорами українськими великими, mm -hmm. і якась жіночка щиро спитала, чи ми не приїхали з України. Здивована, так. Ну, можливо, син цієї жіночки зараз уже десь Помер. лежить під Дебальцевим, там, чи ще де-небудь, чи під Авдіївкою, чи де денебудь. Ем, так от е, я пам'ятав, Текст всього вертепу. Я зіграв О, там усіх персонажів, і я три роки тому прямо відкрив Google Drive, відкрив Google Doc і виписав туди весь цей текст з пам'яті, щоб його не забути. Значить, вертеп, записаний по пам'яті Ярослава, буде доступний для спонсорів цього каналу. Запросто залюбки, залюбки. І ти знаєш, що там було цікаво? Там я недавно його переглядав. І там було цікаво, що вже тоді він мав сильно політичне забарвлення. Ну, звідки цей текст вертепу? Він від батьків одного з моїх друзів. Це батьки були відповідно друзями моїх батьків. Це середовище там, Академії наук, тобто людей, у яких там якийсь чинний ступінь. Але це також е десь він. Ну, я, до речі, не знаю, регіонально, звідки він. Ну... Словом, що там було? По-перше, негативні персонажі говорили російською мовою та суржиком. Наприклад. Я думаю, це вони вже, якщо чесно, під впливом українського перекладу Гаррі Поттера? Де... Ні, тоді ще не було. Який Гаррі Поттер в 97 ні? А, ну, в 97-му ні, ні. Я ні, просто щось більше про 2004 Скоріше, подумав. Да ні, це ж завжди. Я думаю, Або, що може, це з а давен... може, це під впливом якраз цього е, Морозов, да, перекладав Гаррі Поттера, Дивись, зробив Потера? Це інша традиція. Це з давніх давен. Ну як з давніх давен? Скільки українці не можуть терпіти русню? Стільки негативні персонажі говорять російською. Це що ти думаєш? Женкавидисти, які спалювали села там на Галичині, чи оцей весь голодомор, це все пройшло безслідно. а Люди ж все це і відображаються. От, я пам'ятаю, що в дитинстві а, постійно може... кривляли це, типу, російські слова. Коротше, чорт вискакує і казав: Геть, замокні, кляте плем'я, думаєте, це ваше врем'я, Ваш Христос вас не спасет. Іде ірод, всіх уб'єт. І, і виходить Ірод, такий, Ірод. Я багатий і потужний, я в сріблі і злоті, людей ріжу і катую по своїй охоті. І так далі. А, от... Э, і це було дуже цікаво. І безумовно, ну, ми, як діти, цим переймалися, тому що мені було років не знаю, скільки дев'ять, типу, коли ми починали це все ставити. А інший цікавий елемент був у словах. Ем... І слова будь ласка. нам треба, знаєш, у нас там зараз найбільший тір це на курс англійської для ага. мене. Ага. Я пропоную зробити ще один більший. Де, де, значить, нагородою буде, е, ми можемо потім записати, відкривати, записаний тобою, цей вертеп прочитаний в ролях. Слухай, це реально кльово. Хочеш? Так, та, У та. тебе буде прописаний цей. Це Все. залюбки, але ну, ми з тобою це робимо, в тебе також будуть ролі. В мене теж будуть. Да, ролі? Так, ти ще колядувати будеш. Ні, я думав, ми в студії як чітка буде, знаєш. Ну добре, так. Да. Ні, я за. Коротше, записуємо, да. так. І до цього це буде масштабна зйомка і все таке. Прямо тут з тими ж мікрофонами. — Це повний експромт, ми не домовлялись Не про це. домовлялись. І ми зробимо, е, значить, давай так. Якщо хтось один купить оцей найвищий тір, угу. я не пам'ятаю, який в нас там зараз найбільший. 80 доларів, мені здається, тобі на курс нагнітиться. Це, це буде 120. Так. Та. — Якщо хтось підпишеться на цей тір, то ми знімемо. Угу. Е, — Змонтуємо, викладемо йому. Чи викладемо всім, хто більше від, ну, від 10 доларів донатить. Чи... А, Я думаю, ми дамо цій людині право вирішити. Чому Точно. Abbiamo... Та, <тапляє> та. <тапляє> Точно. <Та>. Ми... Це чудовий варіант. Коротше, якщо хтось один підпишеться. Та. Угу. Mm. Так, от, інший цікавий момент, який був в цьому вертепі, це те, що. А, Здається, Ірод каже, що е, про своїх воїнів е, що вони, типу, служать вірно, і там якісь такі слова. У Боснії воювали, до Грузії зазирали, руйнували у Чечні, насилали повені. Зрозуміло, чиї це воїни. Слухай, а насилали повені? Це що мається на увазі? Це вже Каховська ГЕС вписана вже тоді, чи... Не, я не чи, це знаю. Швидше, чи це швидше якраз період індустріалізації, коли будувались ці. ГЕС? Я не знаю, чи там є якась конкретна типу відсилка. Але так, ну, за Радянського Союзу, коли будувалися там Дніпро ГЕС, там купа сіл було затоплено, угу. і це була велика е, велика шкода. О, тобто, зрозуміло, що це все про Русню. А, і звичайно от зараз з 2024 року, в якому ми сидимо. Коли ти на це оглядаєшся, то ти розумієш, що ну всім же ж ну не всім, але багато кому все було ясно, чого звідки очікувати, небезпеки і так далі. А чому я взагалі хотів поговорити про Вертеп як про MVP? Так, я так. тут вертеп, це прикольно, і я розумію, що навіть місцями весело, але мені ще що бракує, там багато співів. Важко розібрати слова, якщо ти їх не знаєш наперед. Ага. А я здебільшого не знаю. Ага. І в плані сенсів там завжди якась крінжатіна. Ти знаєш, як оце а в у ж. вишневому садку. Так. Е пісня у мене навіть в плейлісті є якась сучасна обробка там з таким бодрим бітком. Але кожен раз, коли вона грає, я думаю, господи, це ж е а що це Вишневому Що Там е погана е всі пісні. Ну це про пісня про сексуальний аб'юз. А, та? Ну, додому я просилася, а він мене все не пускав. Mm. Ну там, типа, чому розплетена коса? — Та ну, я не знаю. Ну, на очах... ну, взагалі, чого обов'язково зразу аб'юз. Ну... ну вона явно каже ні. Та ні. А він її не пускає. Та ні. Ну, це може бути, знаєш, жартівливо просилася. Або це вона може. Ти чув цю пісню? Там Слухай, є вона, Вона може мамі взагалі навалює, щоб вона її не сварила. Що я просилася? Насправді нічого вона не просилася. Я думаю, не треба так глибоковати. Ти розумієш, це якраз класична штука. Типа, ой, та це вона навмисно. Ні, значить ні. Ну так, так. Можливо, я зараз звучу, як хто, хто виправдовує балтівників, але ну, мені здається, що це трошки, якби, трошки тут приплетено. От я, я не бачу там аб'юзу, наприклад. Я знаю, ці всі історії про те, що казка про Івасика та Лесика, це жахливо, тому що там, значить, людину в печі печуть і так далі. А, ну, але, блін, це казки. Що ви думаєте про «Ой, вишневому садку? Пишіть в коментарях. 에, і повертаючись до вертепу. Так а що там і... не, не так зі словами? Добрий вечір тобі, пане господарю. Там які ну, проблеми? Вона якісь не цікаве, ні? Ну так, тому що вона банальна, тому що її вже сто разів співали. Але насправді вона розповідає про е, традиції святкування, про те, що прийдуть до тебе три празники в гості, і про те, якого числа якесь свято святкується. Тобто така утилітарна, а, та, функція. Та, не дуже забута. утилітарна. Ну там не знаю, нова радістала також, е, якби нічого крінжового немає, нібито. От, це якщо про попсові говорити, а є ж типу суперої всякі є там ця авторська. Народився Бог на Санях. Наприклад, суперпопулярна колядка зараз стала, але це не народна, а це авторська. Боже, хтось. Обов'язково в коментах напиши, я забув, як звати цього прекрасного автора. А що, вибач, за дурне питання, можливо, а що робить вертеп вертепом? Якщо його може будь-хто написати, там що мають бути набір персонажів якихось, і місце і контекст виконання? Та так, ну і це, це, це історія про народження Ісуса Христа. Е, тобто, ось ця от тематика робить вертеп вертепом, плюс колядки, плюс час, коли це все ставиться, плюс е, обов'язкова атрибутика, наприклад, там звізда, яку носять на палиці, така обов'язково сковово восьмикутна зірка або інколи чотирикутна От яка символізує власне різдво. А ну і тобто, і там якась от історія протистояння, там, і, там волхви намагаються дійти, там чи ще щось. Так, так, е, так. Це все Приходять навколо пастушки, сповіщають про прекрасну новину. З'являється ірод, який хоче Ісуса вбити. З'являється чорт, який йому допомагає. Вони кличуть на допомогу смерть. Е, смерть говорить їм: не на ту напали, я вас е, скошу і уб'ю, а Ісуса, я не буду чіпати. І таким чином відбувається кульмінація добра над злом, а, і там, купа і ще. Тому тобто смерть виявилася агентом, агентом не тих. Ну, Смерть виявилась таким нейтральним персонажем, та. От. яка, якби, не, не знаходиться на стороні добра або зла. Та. Ну, ось Це робить форте-фортепа, мені здається. Угу. Та. Так, а чому МВП? Чому я хотів говорити про вертеп як MVP? Тому що, е, як на мене, вертеп це надзвичайно е, класна традиція з точки зору того, як е, діти і підлітки вчаться працювати в групах і створювати щось своє. Е, тут є те, що програмісти називають reward function. Та? Є якась винагорода за цю діяльність, це е, що там. Е, яблучка і горішки великі й малі грішки там <гум> да, просять. Тобто вони вертипувальники отримують якісь там солодощі, якісь гроші, ще щось. І це, зрозуміло, часто для дітей це перші зроблені гроші. Для мене точно це були перші зроблені у нього гроші. Да? Тобто є певна мотивація, дуже зрозуміла і матеріалістична. Але з іншого боку, є якби нематеріальна мотивація, тому що це класно, тому що це якась цікава штука, вона буває тільки раз на рік, і це щось що треба робити з друзями, до цього треба готуватися там місяць або більше. Ви зустрічаєтесь регулярно, у вас є цей сценарій вертепу ви його розучите. Кожен має вивчити слова, ви маєте зробити собі костюми, ви маєте співпрацювати, допомагати одне одному. Ви. Чи десь перевтілюватися, так? Типу, я чорт там, або я пастушок, там пастушки різні. Там один пастушок Закарпаття, інший пастушок з Полтавщини, третій ще звідки лязь. Ем, Вони, ну тобто, ти, ти от цей чар перевтілення надзвичайно потужний. Я не знаю, чи, чи доводилось тобі це відчувати. Я це дуже сильно відчував два рази: один раз, коли ми ставили вертепи, інший раз е, в танцях. Коли ти перевтілюєшся в когось в якусь іншу ідентичність, яка не є тим тобою, до якого всі звикли йти сам звик. Ну, у це... мене чимало було досвіду, в як це художній самодіяльності, ну, цяких, цих шкільних виставах, та, та, там та, якихось та. конкурсах і так далі, і це було прикольно. Конкретно з вертепом. Просто от, може, якраз тому в мене це не дуже спрацювало, тому що ну, у нас не було якось такої великої культури, саме вертепної, щоб там щось, щоб там з'являлася якась варіативність. І для мене, от якісь там, прости господи, КВК якісь, угу. там було більше творчості, та, тому та, що та, там я сам свійші. щось придумав, і от я його втілив. А якщо вертеп чи колядки, це щось, де тебе в рамочки поставлять, і ти угу. маєш це виконати, угу. а я співати, ну це прям. Ні, тобто, ти хочеш сказати, що коли ми з тобою будемо зачитувати верте, не буду співати, ти не будеш співати. Ну я погано співаю. Я, я сам не зможу. Тобто, якщо ми удвох будемо погано співати, розумієш? То людям не так буде зрозуміло, хто співає. Дуви, знаєш, як там я не буду відповідати на це питання без мого адвоката. Мені треба порадитись з нашим звукорежисером. Можливо, сучасні нейромережі <хи> зроблять так, що я вже не так і погано співаю. Добре, ми щось придумаємо, а на цю тему До Можливо, речі, вмонтуємо когось. хто Добре, співає. Факт, факт трошки з боку. Виявляється, вміння співати. Я це тисячу що разів е, чув про це, але недавно, наприклад, близьких знайомих побачив, що можна навчитись співати. Це так? питання тренування так? і особливо дітям це можна. Ну тобто, справді є діти, які ну вроджено талановиті. Але це прям от різниця між талановитою дитиною і тією, про яку говорять, що слон на вухо наступив. О, це та, просто речі, не можна говорити про дітей в ні в якому разі е, та. особливо е, про цих дітях. Е, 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 Коротше, ця різниця це буквально півтора роки там роботи, не супер напряжне. Слухай, я про кілька речей подумав. По-перше, а ти погано співаєш так само, як ти прочитав три книжки? Е, ну. Просто дивись, ти, ти так це питаєш, як ніби я прочитав більше ніж три книжки, так. а це ну а їх п'ять. <ріст> типу тому це принципово не сильно щось міняє, але я дуже погано співаю. Е, я тобі покажу зірочка, зноска на полях, як мінімум, на моїй пам'яті, Юрко називав кілька десятків назв книжок, яких він явно орієнтується. Дивісь, це, це інша штука. Якщо ми це геть інше питання. Читав ага. і орієнтуюся. Добре, так. А друге моє питання це ти не вмієш співати, але любиш чи не любиш? У -у -у -у. Е ну дивись, коли я сам в машині ага. я буває, співаю. М -м. От ми дізналися дуже цікавий факт про тебе. Клас. Е я не вмію співати, але я люблю співати. Але я не їжджу сам в машині, тому я майже не співаю. Um, от. Словом, вертеп це для багатьох людей стає MVP першої спільної справи якоїсь, яку вони зробили з друзями. То що вертеп, у високому разі, в моєму випадку, і в випадку людей з мого оточення інших людей, там з пласту, наприклад, людей з могилянки і так далі. Це щось, якась дія, яку. Тебе не заставили зробити в школі, тебе не заставили зробити дорослі, тобі підкинули ідею, що так можна, а ти захотів з друзями організувався і зробив це. Тому Вертеп це MVP для багатьох людей, їхньої першої компанії. Це перше wow. питання, як організувати групу людей, хто головний, хто вирішує, хто всіх збирає, хто роздає слова. Що робити з тими, хто слова не вивчив? Що робити з тим, коли співають недостатньо добре? Як давати людям фідбек? Так? Як пояснювати про покращення так, щоб людина не образилась, як доводити якість до ідеалу, як робити кращі костюми? Мільйон всього розумієш? Плюс. Бонусом ось цей от чар перевтілення, який насправді, ну, мені здається, що він важливий прямо для особистісного зростання, коли людина розуміє, що вона, образ якої вона собі уявляє і їй є здебільшого нав'язаний оточенням, батьками, суспільством, друзями і так далі, коли людина розуміє, що вона може цей образ вийняти. Кудись поставити, а взяти зовсім інше і бути зовсім іншою. Тоді вона розуміє, що вона в принципі може бути будь-ким. І це, як на мене, дуже важливе таке ну, концептуальне усвідомлення. Ось так, от вмовив і переконав. Взагалі я вважаю, що в плані менеджменту досить мало людей, які в ІТ, наприклад, відбулися з якимось театральним і творчим бекграундом, ну чомусь, ну, чомусь так сталося, він в IT. Ну, і, і пілот, і май, майор, хто він там, ще, розвідчик. Але ж не в IT. Він хіба не казав, що він і Ше, програмувати? Ну це дуже О. дивно. Е -е, ну, є. Я ще, ще одну людину. Знаєш цей анекдот про те, що входить якось в бар пілот, розвідувач е -е, і е -е, аналітик, а йому кажуть: іди нахер звідси Арестович. Е -е, я до того, що це. Цей досвід він справді дуже прокачує проектний менеджер менеджмент, і мені здається, що люди, які от у, у якихось творчих колективів чи не знаю стендаперів, організовують їм тури, е, організовують це прям люди, які вміють щось організувати. Дуже кльовий так. Да? Я, От я вважаю, що є декілька сфер, звідки чомусь не грибуть всі інші сфери кадри. Перше, це конкретно менеджер Макдональдс. Не в підказуй, не підказуй, Залиш мені хоч щось, звідки я буду гребти кадри. Ми, значить, розказую по секрету. Нікому не кажіть. Е, мені здається, що якщо у тебе якийсь операційний е, бізнес, де треба, е, де треба, щоб були налагоджені і працювали процеси, треба хантити когось з Макдональдсу. Ну, типу, менеджера. Клас. Тому що ну вони ж це вміють чудово робити. Ти думаєш, У них ти там знайомий з такими, е, чи це просто гіпотеза? Я знаю, ну тобто там серед них треба знайти когось, хто ще трошки вміє рефлексувати, угу. ну типу і думати про те, чому. Але в них ну, в них дуже технологізована система, і коли ти знаєш, як це має працювати, угу. то ти можеш таку штуку е, відтворити. Окей, цікаво. О, а, а ти бачив таких людей потім в дії, які успішно щось робили? Е, я, я знаю декількох таких людей. І вони половина з них коротше, одна людина. Двох знаю, одна, одна людина, одна людина в якийсь момент. Там ще є така штука, що Макдональдс це ж трошки секта, і вони там, ну часто, оті, хто роблять кар'єру. Вони там на чомусь залипають. Ну, ага. типу, їм страшно йти кудись. Ага. І це от прям задачка для того, хто а намагається, із секції, е, ну, забрати, ну, вмовити і пояснити людині, що це не ризиковано, і вона не ага. стане ага. непотрібною світу ну, після цього мову. І от одну людину вмовили, іншу не вмовили, вона там продовжує е, робити кар'єру. У тієї, що пішла, все дуже кльово складається. А у тієї, що не йде, я впевнений, що було б кльово. Ну, якби от на такі задачі. Прикольно. Чому? Тому що там. Справа в тому, що ти просто, коли ти там довго працюєш, ти бачиш, по-перше, як воно організовано, по-друге, ти бачиш, як воно змінюється. І там же ж у ці щаблі вище, там директор, потім там супервізор, у них це називається, коли там за якийсь регіончик відповідаєш. Там же ж задача, окрім того, щоб контролити якісь речі, ти збираєш фідбеки і підтюнюєш цю uh -huh. систему. Uh -huh. Uh -huh. І в них, що важливо, в цьому всьому вони дуже економічно ефективні. No, Я Макдональдс зараз відкриває нові, будує Макдональдс з класною архітектурою, це ми кажемо про той, який біля заїзду чи виїзде. Сухай, з... чому нам Макдональдс не заплатив за цей? Выпуск? Моста Патона. Це я взагалі ми не, не Якщо серед от, наших глядачів. Якщо продає укриття. рекламу, то можете нам продати рекламу Макдональдса як -небудь. Е, Укриття це дуже круто. Е, так, ну там ніби для співробітників, але вони ж типу довше не можуть покинути, бо вони там технологічно завершають процеси і там капсулу роблять. круті. Е, і платять податки в повному обсязі. Ну прям згідно з ГЗОТО, що там дуже немає важко. Немає двох чеків в Макдоналіді. Е, немає типу, цей, на колу, yes. цей на бургер. — Два чеки буде мене проти. Е, е, давай поговоримо про твій додаток. Який ти запустив, яким я скористався навіть трошки раніше, ніж про це стало відомо широкому загалу. І я коли вперше скористався, моє перше враження було ВАУ! у мене був справжній Вау-ефект. Я закинув статтю, яка була в той момент на головній стрінці New York Times і отримав, по-перше, короткий підсумок цієї статті українською мовою на п'ять абзаців, а по друге, приємним голосом. Аудіофайл, де українською мовою читається вся стаття не підсумована, а прямо вся стаття. Е, І це було типу: прямо цей вау-момент. Знаєш, коли ти такий ого, а так можна, і це ну, рідко коли буває таке. Тому я, я прямо в захваті був. Дякую за теплі слова. Е, і я от не даремно жартував в минулому випуску, що е, типу, ти дуже кльово все розказуєш, але ми все зробили не так. І одна з е, штук, е, про які я мав на увазі, це, наприклад, якість MVP. Угу. Ти е, говорив тоді, та що MVP це не значить, що воно погано працює. Це значить, що там просто тільки найголовніша е, функція. Е, і в цьому плані це було так, але наша статистика каже, що е, те, що тут у тебе стався цей вау-ефект. Це тобі пощастило. Uh -huh. Пощастило тих, кому пощастило, більше ніж тих, кому не пощастило. Тому що у нас 20, там в різні дні до 25% була невдала перша спроба, і або не парсився uh -huh. сайт, або. Текст там у нас ще. А це чому було... ви не відтестували достатньо? Mm. Ні, просто ми ж не Ну, ти ніколи не знаєш, що тобі люди прийшлють. Ну, тобто у нас ну, ну, був тобто якісь... ви достатньо не відтестували. 에... Давай назад речі нами. Ми якби дивись, ми і не планували це тестувати, і ми просто не знали, який буде розкид цього варіантів. У нас був тест сет. І ми ну певний там умовно 10 джерел, які ми пробували, з ними все було нормально, але в ньому, наприклад, не було зверч, так і він там не працює. А зараз і ми ти фікціє... озираючись назад, що би ти змінив, в цьому? Е... от саме в цьому аспекті. Ти би більше тестував чи я, я в цьому аспекті, я в цьому аспекті, мабуть, би не змінив. Ну, може, mm. я б подумав про те, що тест сет має бути більшим. Угу. І, і більше. Але ну, знову таки, ми знали про багато з тих проблем. Ми, як у би... мене зараз дуже подібна історія у фюелі відбувається, тому що один чи два випуски тому угу. я казав, що Фюел має от, от запуститися на продикт Так от він досі не запустився. І коли ви дивитесь цей випуск, скоріш за все, він все ще не запустився. Або, можливо, от якраз запускається. Чому? Тому що ми тестували, знаходили помилки. І відкладали запуск, і фіксили, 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 і зараз продовжуємо фіксити. А, і, ну я сподіваюся, в якийсь момент запустимось. Є, звичайно, прекрасна приказка, що якщо ви вам не соромно за продукт, коли ви запустилися, то ви запустились надто пізно. Угу. Але ну багів, прямо багів, багів, мені здається, треба старатися уникати і треба тестити. Ну тут теж знов таки, що, що таке багами? Там, от у нас це ж досить там складний. Ну, як складний, не дуже складний, але е, там є певний етап. Тобто людина кидає посилання, нам треба це посилання взяти, нам треба сходити на сайт, спарсити, що там є, відкинути все. Це зайве, відправити на озвучку, відправити на самаризацію. В щось якийсь момент може піти не так. І там багато хто дуже дякую всім, хто писав відгуки, писали там про те, що зависає обробка. Mm -hmm. Ну, на, насправді, це, оце, о, о, насправді, коли зависає обробка, дуже довго вона висить, це о, оце якраз баг. І ми mm -hmm. там досить швидко майже прибрали повністю е, такі випадки, тому що ну, у нас була задача або швидко падати, або повертати результат. І для мене е, ну, я до того, що я б не набирав більшу кількість, тому що я не знаю, які саме сайти будуть потрібні людям. Mm -hmm. е, і тому mm -hmm. я... Ну, слухай, але, не знаю, я тут, тут е, знаєш, Побуду критиком, я скажу, що мені здається, ти міг би все ж таки більше, ніж Прикиньте. на 10 сайтах потестити, в тому числі, ну там те, що не було верджо в цій когорті, це, мабуть, якби не працювання. Там, там розумієш, в чому прикол? В тому, що на загальному сайті воно працює, ну, на якомусь середньому сайті. Угу. Тому що там використовується для парсингу досить популярна бібліотека, яка вичленяє головне. І швидше за все, ці поломки вони трапляються на якихось ресурсах, які якось нетривіально з цим борються. <ган> І тобто я знав, що воно е, by default на більшості сайтів буде працювати, <ган> тому що ми викладаємо. Використовували... Прямо бореться проти парсі. Е, ну, щось якась. там в нього є. Можливо, в нього є якась штука, яка ламає <ган> щось <ган> тобто його ще, ще не цьому. пофіксували. Е, коли вийде цей випуск, сподіваюсь, вже буде пофікшено. Е, але я до речі, взагалі офф-топ теж не запланований. Е, я кілька днів. Поруч з новим роком кодив, я, типу, скинув свій капелюх ceo директора і вдягнув дуже такий запелючений капелюх інженера, який я не вдягав років 15. І прямо, блін, це так приємно, це так круто, стільки задоволення. Це крутіше, ніж Лего складати взагалі. Я в шоці. Так ти в продакшн щось пописав? Чи? Ну, ні, не в продакшн, але е, скоріше в R&D. Тобто я зробив ну, якісь ну, плюс-мінус не нульові е, речі, які просунули RD. Розкажеш що там? Ем, ну, може, якось колись. Зараз не буду розказувати. Здогадки в коментарях. Е, так от, я намагаюся піти з цього щодо саме багів парсингу, тому що там ще, як на мене, є купа проблем. Угу. Е, значить, ми... але, ну, типу. Там допрацювати, і все таке. Ми досить довго це робили. І це одне з наших обмежень. Та У мене не дуже багато часу Віктора, який допомагає, який робить власне всю технічну частину. У нього теж є основна робота, і, е, і тому ну, ми можемо працювати з певною швидкістю. Uh -huh. І в нас, ну, наприклад, якби ми вирішили, що ми MVP запускаємо на платформі Телеграму, uh -huh. то у нас би цих проблем було б сильно менше. Ми б зосередились тільки на парсингу і всьому. А такому. у вас було б інші проблеми. Е, так у нас, ну а тут ми ж якби розробляли ще й апку, да, в даному випадку веб-апку, яка буде цим інтерфейсом. І ну і там ясно що там купа всіляких проблем так, з цим виникає. Другий момент, який ну, тобто, це така штука, Воно працює в браузері. і перша штука, про яку я пошкодував, це про. Ну, і треба, щоб воно працювало і на десктопі, і на мобайлі. Тобто, там ж, ж, ж свій e, та, та, та. Ну, світ. це ж так. Ну, це зараз на, на вебі, як на платформі, досить легко робити. Uh -huh. Але друга штука це механізми ретеншну, Ретеншену uh -huh. і розповсюдження. Uh -huh. Значить, у нас теж там в перші дні зламалася кнопка «Share», Там ідея ще в тому, що ти, коли отримав оце summary і так далі, ти можеш скопіювати посилання і відправити комусь. Uh -huh. Типу почитай прикольний матеріал. Uh -huh. І людина uh -huh. відкриває, вона бачить посилання uh -huh. на джерело, бачить плеєр і бачить короткий зміст. І там ця штука не працювала, і я, ми не бачимо статистику, у нас там з аналітикою, це ще окрема історія. О, це, Але... до речі, теж помилка, насправді, яку я дуже часто бачу, і постійно ну, якби, людям про це наголошую, що. Треба тестувати аналітику разом з усім. Тобто, в тебе частина MVP, це насправді аналітика, аналітика? І, і її також треба тестувати. Тобто я виступаю за те, що до того, як ти запускаєшся, в тебе вже має бути дешборд, угу. куди вже мають капати дані з тестових сесій, які тобі будуть вказувати на те, що збір даних у тебе працює коректно, і дешборд у тебе відображає все, що треба. І ти не забув ні про який типу графік, який тобі треба буде в цьому дешборді, відповідно, ти не забув про якийсь трекінг або mm -hmm. якісь події розставити. Ну, no, от у нас, звісно, немає дешборда, У нас е, з трекінгом е, у нас немає проблеми. І причому, чому, вибач, що... ще додам, що. Це важливо не тільки для нових продуктів або нових компаній. Це супер важливо в компаніях, які вже є, але ну, в багатьох не налагоджений нормальний цей продуктово аналітичний процес. Вони запускають нові продукти, а потім не комусь розумію, стріляє що в голову, що о, а давайте ще аналітку до нього прикрутим. Давайте. І вони ну, пропустили важливі там, перші там, тижні чи місяці цієї аналітики. А, а також для нових фіч. Просто ти в продукті робиш наступну його ітерацію. Ті нові речі, які змінились, були додані, вони мають бути обставлені аналітикою. Так от і от це була важлива частина, і це прикро, що зламалось, і хоча не було дивно, що про це фідбеків не було. Тобто люди можливо не дуже зрозуміли, що це можна користуватися може можна... дуже хотіли й шерити. Чи може не дуже хотіли і шарити, але це важливий механізм, та тому що ну юзербазу треба ростити до речі, про юзербазу У нас там близько тисячі зареєстрованих користувачів? А у вас Є ж імейли та Ви берете імейли, так, чи так, якісь слогін якісь відбуваються та. І, коротше, це важлива штука. Друга важлива штука, яку ми не зробили, це, хоч якийсь механізм для того, щоб потім працювати з ретеншеном. Щоб люди поверталися. Щоб та. люди поверталися. Та. І це, зокрема, в нашому випадку має бути дозвіл на нотіфікейшни. Угу. Тому що. Обробка відбувається не моментально, і uh -huh. багато людей uh -huh. вони покидають апку, поки обробка не стала. От ти дочекався. Тобі я пощастило. читав прикольні повідомлення, які там ну, висвічуються, мені... і вони зразу мені твоїм голосом в голові рендеряться. Це прикольно мені там писали, що це прикольно, але це відволікає і бісить. Ну типу, що інколи Так, перейди на іншу вкладку. В тебе шо вкладки закінчились? Багато розумієш, і це проблема. Людина приходить на іншу вкладку, а потім воно там запроцесилось. А людина про це не дізнається. Треба слати Угу. Mm -hmm. І насправді основна. Ти е... Хоч якісь веб-апці давав дозвіл на notification, я в житті ніколи нічому не давав. Е, от. Хоча, можливо, твої й дав би. І це, і це наступна проблема. Це з приводу того, чи треба нам апки. Ну тобто, інтуїтивно, ми розуміємо, що так. Нам треба нативні апки. Так, ну, нативні так. в плані, щоб вони там встановлювались в Google ну, Play. Мені здається, що Таким більше би користувалася, ніж веб-інтерфейс. Е, а чому? Тому що ну мені здається, тому що е, життєві ситуації, в яких я хочу споживати е, а статтю в аудіо начитану, це, наприклад, коли я кудись іду, mm -hmm. а і я не буду на ходу там чи їду. Я не буду з телефона читати, а, але слухати мені зручно. Mm -hmm. От або ну, ну але ж тобі це не заважає в браузері. Запустити, ну в браузері на мобайлі так, але в принципі, браузер на мобайлі це щось таке, що я хіба що українську правду читаю там. От до речі, є, є апка до української правди, її right. робить сторонній розробник, але там все є. Ну, от, але щось такого не виникало би, бажання. Та? Там трохи наш інтерфейс, а як казав Борис Давиденко, що -магія у стрічці, стрічки у ПЦ, та, це, та. треба зайти на сайт і подивитись на неї. Та. Так от. Е, і, це, е, і, це, і це проблема. Ну, Ми взагалі, коли думали про апки, якби апка треба, але питання: а для чого треба апка? І як ну, багато для notiфікшенів також, так. От для notiфіейшенів, але сайти дозволяють слати нотифіейшни. А ще на Android і, і на iOS і це якби розвивається така штука, як PVA Progressive Web Applications. Можна yes. там зберегти сайт собі апкою. Так, і ну, на айфоні це можна і зараз, квіків можна додати там, Add to Home Screen, і вони. Поступово це розширюють. але це у вас мені здається не те, щоб дуже якось видно, помітно в інтерфейсі. В це не, не підсвічує. Здається, ми ще туди не зазирали, але на андроїді можна буде так зробити. І там, здається, можна навіть в плеймаркеті PVA публікувати. Ми спробуємо це зробити. Угу. Але для iOS там все одно є всілякі моменти. Ну, наприклад, по тому у нас же там є аудіо, є плеєр, угу. як його хочеться розвивати і так далі. Коротше, швидше за все, буде апка. Mm -hmm. Я сподіваюся, швидше скоро, ніж не скоро. А ви коли починали тільки робити? Ви якось архітектурно вибирали з огляду на те, що може бути апка чи ні? Так ми думали довго і вирішили все ж робити на вебі при mm -hmm. всіх його недоліках. Того що він. Ну, коротше, всі користуємося Ну, ви там, мабуть, могли б взяти там тебе. якусь, не знаю, Unity, чи на чому там зараз роблять ні, — ні, ну, Unity — це для ігор кросс ні. Та здається, що і апки роблять на ній. Ну це дуже упоротись. Треба. Okay. Ні, там є, є React Native, є Flutter. — Ну так, да, да. от є... React Native. — так, та, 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 та є... це буде... Як це називається Самарін колишній? Коротше, Майкрософтівська є штука Xamarin. для да. цього. І е, ми е, розглядали ці штуки, але вирішили, що нам важливіше буде швидко рухатись потім ага. і в вебі це все швидше. Ага, ага, ага. Е, ну, бо ну, на, нативна розробка, вона все одно повільніша. Ну, так ні. Е, мені здається, що якщо ти на тому ж там флаттері робиш, то тебе один кодбейз, і він компайлиться зразу на три платформи. Типу. Е, на три платформи це які? Ну, типу, веб, Android, iOS. От не дуже там для того, щоб робити ну, Тим більше... типу Flutter робить уніфіковані компоненти, ага. але вони на коли вони нативні апки, вони рендеряться на досить низькому рівні. Угу. І там є кейси, коли там щось рендериться мало не швидше, ніж нативними бібліотеками, угу. тому що вони використовують дуже такий базовий API для малювання, але для браузера. Виникає проблема, тому що або ти стаєш супер обмежений в цих компонентах, в тебе ну, таке дуже лего специфічне, mm -hmm. е або ти веб будуєш е навколо канвасу, коли у тебе насправді не вебові елементи і компоненти, mm -hmm. а в тебе є канвас, на якому це все рендериться так само, як рендериться ага, тут, ага, ага. тільки в браузері. І від цього і тоді в тебе Вебівський хороший. Е, і в тебе Вебівський стає жахливим експірієнс. А. а там, ну щоб ти розумів, просто ідея Флатера, вона в чому? Ми ага. дивились дуже уважно на Флатер. Ага. Е, вона прикольна, вона така: типу, давайте ми зараз забудемо всі ці платформені речі. Угу. Ми візьмемо, ми будемо всі елементи малювати з нуля, і вони будуть однакові тоді на різних мобільних телефонах, і, і все таке. Я дуже здивувався. Я недавно там брав Android потримати в руках. І я таки заходжу в Ютуб. А Ютуб на Андроїді знаєш, ага, який Який? точно такий самий, як на iOS, okay. прям прям yes. гей. І я такий ну прикольно. І це окрема задачка. Як це тримати юзер experience таким, щоб він не провалювався в специфічні речі. Але так е... слухай, ну а те, що Flutter цей не працює як слід на так, вебі, дивись. це проблема рендерингу на вебі, це проблема хромому. Він дивиться він це, результаті... проблема, це проблема підходу Flutter. Значить, як Flutter це реалізовує, що він однаковий на всіх платформах. Так, а це він же каже... в результаті якийсь працює щас, на вебі? чаще Щас я скажу. Дивись, він я як він реалізовує цю єдину компонентну базу. Він каже: mm -hmm. ми будемо на низькому рівні рендерити зображення, mm -hmm. це значить. Що якщо ти береш компонент інпут, угу. а інпут це в тебе що? Є рамочка, угу. є мигаючий курсор, є е, відмальовка літер, ну, якщо та, ти вводиш. Оце якісно. все написано ними самостійно. Оце вони загналися. Ну, тобто, мигання курсору в Flutter компоненті, uh -huh. воно таке, яке воно у flutter компоненті, а не таке, яке воно в системі. Яке воно на вебі, та. так. І тому в тебе це викликає цей Uncanny valley, типу цю штуку. Так. Та. Там можна, спеціалісти напишуть мені, в що там можна прокидувати, щоб тут були нативні елементи, ага, тут не нативні. Ага. Але, коротше, ми зважили це Воно все, і ми зрозуміли, що буде, буде складно. Mm -hmm. І я просто думаю, що ну, є багато способів. Е, коротше, як і в мене зараз бачення, от саме вибору технологій. Е, ми беремо веб, е, веб намагаємось робити добре. Цього достатньо для тестування гіпотез і, і всього такого. Якщо ми залучимо колись якісь інвестиції чи щось таке, то ми почнемо нативну розробку для відповідних платформ. Або, можливо, я вже побачив якусь кількість апок, наприклад, для дисктопа, це Cron App, які працюють в електроні і які нарешті не гальмують. Угу. Тому що я, це моє фронтендерське минуле. Я у веб, як у платформу, дуже вірю, угу, угу. тому що у неї купа недоліків, і багато хто вважає її страшною, але вона. 에... Та, камон, веб це операційна система для мене вже давно. Так. Mm -hmm. І ну, це не завадило Ютубу, Джимейлу і ну, там, купі е, е, речей. І, і це єдина справді кросплатформена технологія, і відкрита. І відкрита. Е, от, от єдина, яка прям от запрацювала так, як запрацювала, тому що. Ви, ну, вона якби і в часі. Це ну, пафосні речі, а, да? але от той перший сар сайт, сайт Тіми Бернсалі, да. він зараз відкриється на вашому годиннику, якщо там є браузер чи на холодильнику. І жодна технологія, ніяка джава, ну, ніч, нічого немає такої сталості. І цього. Він, а я коли був в універі, тіма Бернсалі привіз в Україну на конференцію. Вау! Да. Бачите, прям. Так, да. Да. Е, взагалі, насправді, от мені здається, знаєш, ми там іще трошки часу має пройти. Е, але ми будемо дивитись на ось цих от людей, які заклали фундаменти сучасного вебу інтернету, як на таких батьків-засновників, таких, типу, нескінченно мудрих і, і, і їхній спадок житиме у віках. знаєш. Ну, ну оці всі речі, типу, там. TCP-IP, там, веб, як ну, відкривається. Ну так, але те, як з самого початку це було задизайнено, типу, відкритим чином, і, е, типу, в колаборативному такому стилі академічному і так далі, це ну, надзвичайно круто. Ну і ви собі, що який-небудь Ілон Маск придумав би веб, що б з нього зараз було? Це правда. Ну, і мені здається, що багато щодо цих технологій. Коротше, люди, там знаєш, що заважає, що е, люди, які цим займаються, вони знімають певну ну, Тобто для людей, які просто цим користуються, вони цієї магії не бачать. Mm -hmm. А ті, які з цим копаються, вони бачать, як це влаштовано, і для них це ну, просто ну, так влаштовано. Mm -hmm. От. Є така штука. Ну, може, справді треба, щоб час пройшов. Я до чого? Я до того, що ми вирішили з вебом рухатися. Ми швидше за все зробимо апки, але щодо механізмів от, Оце найважливіше. І це вже трошки про те, куди воно буде рухатись. Є ну, і мені треба канал апдейтів. Ну, Тобто, в апку буде щось додаватись, мені треба якось повіщати про це людей. Ми не брали у тих, хто реєструвався, дозволу слати їм емейли. Але, Але не, будемо слатися. Але, все мабуть, одно. Один, пошлем. один пошлем після наступного апдейту, якийсь станція прямо. Там можна дати їм можливість відмовитись від майбутніх апдейтів. Е, ні, не можна буде відмовитись. Зараз розкажу. Е, ні, в пошті, в пошті не буде апдейтів. Е, чому? Тому що, от ми наступним і ми сумнівалися. Не зарікайся, Юра. Може, раптом треба буде апдейти е, в пошті. Апдейти в пошті це хороше. Е, слухай, розказую. Е, і ми сумнівалися цю фічу тягнути її в MVP чи ні, потім викинули, тому що хотіли до Нового року запуститись, тому що інколи треба запускати не ідеальні продукти. Але там заплановано, що там буде. Я ж намагаюся експлуатувати оцей чатовий інтерфейс, але зараз там якби один чат. А в перспективі цих чатів може бути багато. Як в чат-GPT? Як в Телеграмі. Як в WhatsApp, ти маєш <хи> там. Так. І, і з ким ти будеш чатитись? І там? чатитись ти ні з ким не будеш, але там буде чат-бот, наприклад, оцей перший, який є. Ага. Він буде називатись SENS. Е і там буде канал. Хай це називається канал Updates, куди ага. я буду писати апдейти-апки. Ага. А ще там буде можливість ще на щось підписатися. На що? Е, першим, що ми виконаємо, і можливо, дивіться, можливо, це станеться, коли вже цей випуск вийде, а можливо, буквально до кінця тижня того, коли вийде цей випуск. Е, перше, на що ми дозволимо підписуватись, це на YouTube. Е, можна буде додати Ютуб канал якийсь, uh -huh. наприклад, наш Т2, uh -huh. uh -huh. і гарантовано від нього отримувати нотіфікейшени про всі нові відео. Це Холинечко. фіча, яку Ти не хочеш, дає. Виходить, YouTube. замінити телеграм-канали, чи що? Можливо, все йде в цей бік. Mm -hmm. Але в мене швидше за все, не вийде. Тому поки що все, що мені треба, я хочу зробити е, штуку, де можна буде підписуватись гарантовано на певні джерела інформації. Першим таким джерелом інформації буде YouTube. Тобто можна буде. Зноска на полях. Всі звернуть увагу, як Юра в властивому йому стилі наперед знецінює деякі речі, типу, в мене, скоріше за не вийде. Книжок я прочитав три, комп'ютерні ігри я не дивись. граю. Дивись, дивись. дивись. І дивись. співати не вмію. Ну, Я ж, по-перше, маю гріх за душу, я ним інколи трошки продовжую користуватись. Е, По-друге, без греха, нехай перший кине камінь. <рес> в... <рес> Не треба ні в кого кидати камені. Так от я читаю їх, Не ч... буде кому, Юра. я читаю їх чінч-логи. Там прям ну щось доганяти телеграм. Це прям дуже багато роботи. Е, я намагатимусь відштовхуватись від своїх потреб. І мені здається, що якійсь частині аудиторії це може відгукнутися. Я з Ютубом, наприклад, страждаю, тому що підписка на Ютуб канал на Ютубі не дає ніяких гарантій, що ти побачиш так. відео, так. Та, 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 та. і є чимало людей. Ну, мені дуже подобається, що на УТ-2 я роблю розмови з різними людьми і вважаю, що всі вони достойні уваги. Але також абсолютно окей. Що комусь не заходять наші з тобою розмови, а комусь не заходять там мої з Єгором, а комусь не заходять деякі інтерв'ю. Але прикол в тому, що е, от був там трошки пропуск: е, от є хтось, хто любить випуски з Єгором, наприклад. Uh -huh. І от був випуск. Ми там минулий прогуляли. Ну, ми теж так через два тижні пишемо, е, і нічого не вийшло. І це значить, що людина підряд, якась, яка чекає саме того випуску, не подивилась декілька відосів. І швидше за все, наступний, коли Єгор вже буде, Ютуб не запропонує цій людині. Mm, цікаво е, і цим нормально управляти неможливо. Мож, ну там були оці дзвоники ставити, але вони на що не впливають. Тому набагато прикольніше підписатись на УТ2 в Квікю, і тоді там буде потрапляти все, і там будуть потрапляти, до речі, крім е, власне відосів, якісь дописи, які я пишу в спільноту. Ну і так, і насправді це все дуже синергетично, власне, з основною функцією, яка скорочує, озвучує і так далі, тому що напевно в якийсь момент можна буде скоротити youtube відео, отримати з нього витримку. Наприклад, напевно, а колись можна буде підписатись не підписатись тільки на YouTube? на New York Times, наприклад, або... або на якусь конкретну категорію в New York Times. або на якийсь подкаст, і будь-що можна буде переслати в сенс і отримати коротку вижимку, наприклад, або навіть на якийсь телеграм-канал. Можна буде читати контент, який люди постять якусь свою телегу, не використовуючи телегу. До речі, якщо комусь відгукується, і от знов-таки, та ми це викотимо, але Апок ще не буде. Та? І люди, от включать вони нотіфікейшіни чи ні. Це Яких проблема апок не буде. А? Яких апок не буде? Е, ну, е, нативних, щоб встановити. А, ну слухай, я, знаєш. Краще мати е, сотні людей, які реально закохані в твій продукт, ніж 10 тисяч, які типу як його юзають. Я думаю, що в тебе зараз буде таке ядро людей, які прямо люблять, стежать, і вони, коли прийде час, поставлять собі апки, а будуть до того без апок, або поставлять собі, зроблять з веб-сторінки апку на iOS Android. Е, так. Е, власне, е... Слухай, дуже-дуже цікавий анонс. Дуже цікавий. Ну, побачимо. Ну, тобто, ми запустимо щось, там першим з'являться апдейти, де я буду писати апдейти, власне, що відбувається в апті, бо я зрозумів, що це, ну, я буду періодично і в цьому форматі. До речі, пишіть, чи цікаво вам слухати про якісь мої. Е, сумніви. Мені цікаво, я, you... я буду читати тебе. Ну так, тому для цих апдейтів треба буде. Дивись, а в мене таке питання. Може, звичайно, я щось не так розумію, але в мене є така підозра, що, можливо, це фактично перший такий технологічний, типу, IT-продукт, який ти запускаєш сам і в якому ти. Ну, в новій ролі не тільки мовно керівника проєкту, бізнесу, і так далі, але і в ролі продакт менеджера і водночас в своїй більш звичній постасі розробника. Я тут взагалі розробкою не займаюся. Ага. Ну тобто, це все, не в постасі розробника, але в постасі, скажімо так, людини, яка менеджить розробників. Mm -hmm. ну, Круче, з цих нових ролей. Що ти нового навчився дізнався? От що на які речі ти подивився по-іншому, ніж можливо, ти раніше дивився на ті самі речі, коли ти займався розробкою. Слухай, ну поки що рано. Це, мабуть, коли ми закриємо ці штуки. Ні, Буде багато ні, ні. уроків. От. Я думаю, що ви не, не маєте закривати цю штуку. Ну, виклики. Я вже давно в мене такого не було. Тому що ну, якось ця youtube історія вона все ж органічніше якось розвивається. Uh -huh. ем... А, а тут мене прям накрило певними флешбеками, так коли ну, ми спочатку, якби, як це було задумано, що ми робимо бутстрап-стартап. Mm -hmm. Тут можна задати справедливим питанням: чувак, а де тут гроші в цьому вілікаліпі? Гроші, вони, по ідеї, мають бути в сенсі, в сенсі. Ну, це, я так називаю, цей бот, який зараз і є. Вся апка, куди можна mm -hmm. кинути посилання. І... Тобто, це... в майбутньому це буде так. за гроші. Там зараз є певне обмеження. А ще зі смішного багу у нас там було написано, що ви можете сюди кинути посилання або просто текст, ага. е і ми, якщо просто текст, ми його просто озвучимо. Ага. Е, от, і, і ми і оце просто про Типа текст не працював. Да? Ну тобто там зламалися якісь моменти. Це ага. детекст, що це URL чи текст. Ага. Тому що якщо URL, то тобі треба по ньому сходити, розпарсити і так далі. І люди там писали привіт, і, ну, і воно не працювало, і потім воно ще впиралось в ліміт. Короче, е, дуже соромно. Е, так, от е, я, я до чого? До того, що ну ідея була така, що ми будемо заробляти на оцьому. А е, Аудиторія буде приходити на ці фічі підписок. Uh -huh. е, і, і там буде багато всього. Менша частина буде Це фрім. Ти ж якусь частину продукту даєш безкоштовно, якусь продаєш за гроші. Так. Е, але, але там же ж в чому прикол. Досить дорогий процесінг оцей. Угу. Uh -huh. І, що, вже багато грошей і його, ну там сотні доларів якісь. Я, знаючи, що він дорогий, я ловив себе на думці, що я не хочу зайвий раз цього звучати. Ні-ні, Ні-ні-ні, не, не переживайте за це. <світ> е, от, е, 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 ну, Там реально якісь сотні доларів, е, невеликі. Не е, але не дві. Я згадав, що це, коли кажуть сотні, да, то це дві сотні, а не дев'ять. Там десь посередині. Ага. От. І, і я просто про що подумав, що ну, людей мало, які хочуть. Ну, тобто, на оцю кількість людей там ну, десяток упирається в цей ліміт. І тут питання: можливо, людям не потрібен цей продукт насправді, оця фіча. Угу. Але ж я насправді, якщо говорити, да, я хочу робити комбайн для споживання інформації. Ну так а ну, як він буде монетизуватись? Це питання десяте. Вже ну як десяте. Якби якщо ти ну, за як, тиждень як вже сотні буде, доларів, та, це та, може та, стати та, це питання швидше ніж хотіла. Але тоді можна, от якщо ми зробимо кльові ці підписки. То можна там якийсь ліміт накрутити. Uh -huh. Але здається, люди не дуже добре зреагують на ідею, що їм обмежать кількість. Добто, на Ютубі ти безкоштовно на uh -huh. Слухай, Зручний на продукт. Канал. Люди будуть готові платити, мені здається. Я от недавно почав платити за зручний записник, на який я перейшов з Evernote, який вже повністю став нестерпний і неможливий. Uh -huh. А який, який ти купив записник? Upnote, здається, він називається. Uh -huh. uh -huh. То в мене було два uh, топ-кандидата. Один з них uh, тільки на iOS, нормально, ну, на маківській платформі. Та UpNote він називається. А інший uh -huh. був мультиплатформений, і мені сподобалося, що там, типу, якісь ну, невелика група розробників, яка насправді зробила кращий продукт, ніж його конкурент. А другого конкурента я не пам'ятаю зараз, але можу потім uh -huh. подивитися. Я прямо ну, витратив якийсь час, щоб дослідити ринок цих нотатників. і Я насправді залишився доволі незадоволеним. Тобто я якийсь час просидів на еплівських ноутсах, ну, не і після цього я все переносив з Evernote і з ноутсів в цей апноут. А так з ноутсів навіть немає нормального процесу, типу, перенесення. Там треба було вручну кожен ноут, типу, копіювати. Спробуй FS Notes. А що це таке? Це е, апка, яку робить там не цікава модель, вона взагалі опенсорсна, ага. е, але збілжений варіант продається в App Store. Це одноразовий платіж. А, окей. Е, але, типу, якщо у тебе є ліцензія, то ну, девелоперська, то ти можеш просто скачати з гітхабу і зібрати його. Прикольно. Е, — Його робить. Це опенсорсна штука, його робить е, чувак з України, дуже крутий розробник. І там можна вибирати, де ти це він зберігається маркдаун файликами, Цікаво. і ти можеш це тримати, хоч на GitHub, хоч на iCloud. Ну, От я відкрив, ну, тобто, виглядає, якби з точки зору юзер інтерфейсу. Точно те, що я шукав, але я їх не знайшов, коли я досліджував це питання. Вони не дуже відомі, але їх ті, хто користуються, дуже їх люблять. Клас. Ну, то можеш Може знову ще й на них Е, Був такий український колись додаток, називався Alternote. Uh -huh. а, і це реально була альтернатива Еверноуту, але я на нього зайшов, і таке враження, що вони продалися в Еверноуту, тому що зараз вони uh -huh. говорять, що це просто альтернативний клієнт до Еверноуту. От. А, і ну, напевно мудрий рух від Еверноуту. Напевно, хтось зробив гроші, хто це продав. Але мені було сумно, тому що я прямо збирався на альтернаут переїхати. А тоді такий окей, сорі. Ну і, і от, і в мене, ну тобто, я бачу, що е, аудиторії е, можливо, і знов таки, я не знаю, та, це треба якісь дослідження робити е, аудиторії, які буде цінна саме ця функціональність, її мало. Uh -huh. Можливо, через те, що навіть безкоштовні версії вона працює зараз недостатньо добре. Мені треба ще робити функціональність е, по підпискам, uh -huh. і, і на цьому всьому якось намагатись заробляти. Uh -huh. e, значить, там ще проблема з тим, я, ну, яку вартість підписки робити. E, чому? Тому що, якщо ти подивишся, то всі стартапи, які використовують AI, вони юзають якусь систему кредитів. Типу, ти купуєш якісь бали так. і потім їх витрачаєш. Ха, окей. Е, мені це не подобається. Я ну, хочу, щоб заплутувалка, та. Я хочу, щоб були якісь. Ну, бажано, щоб за гроші був безліміт. Не просто щомісячна підписка, якась Та. Зробити справжній безліміт дуже дорого. Ну тому що, а що, якщо людина скине озвучити, прости господи, війну і Мір» якусь. Розумієш, по-перше, москальська. По-друге, по або Уліса та. І саме буде писати, це ж, це ж прям складно. Та йому контексту не вистачить. Не можуть зараз модель робити. Так, але ну це, це недовго. Я думаю, що ми будемо вирішувати цю проблему. Угу. Ну, типу, там якось різати на шматки і це обробляти. Ні, але озвучити точно можна без проблем. Не можна зробити повний безліміт. Я такий тоді. Озвучити ладно, можна, але питання тоді по авторських правах. Е, так. Е, ну це ж. Е, це окрема розмова. Це вже паблік домейн має бути у Ліс. Це ж типу, якщо там проходять якісь 75 ну, років, звідки допонувши? що ти кинув там і так далі. Да? Чи треба функція, наприклад, можливості туди загрузити файлик, угу. який обробиться? Угу. Е, і це все питання. Мені не подобається система кредитів. Е, і якщо робити, але якщо робити ліміти, просто пом'якшувати, то ми обмежуємо користувача, тому що споживання воно може бути, якщо це ліміти на день чи на місяць. Споживання може бути нелінійним. ну, ну Тобто у людини диплом підходить, вона буде багато споживати, а потім, а потім відпишеться е, після диплому. Е, ну. Значить, може бути три там безкоштовний, е, ліміти здорової людини і повний безліміт, але дуже дорого. Ну а дуже дорого це скільки, розумієш? Якщо я зроблю підписку 200 доларів на місяць, то і дам справжній безліміт. То люди будуть купувати цей безліміт, щоб аб'юзити систему. Це такий edge case, Тут навіть немає сенсу час на це витрачати. Сто відсотків. Ні, дивись, треба зробити якесь просте рішення, але просте рішення виглядає так: що це буде або люди будуть вивалюватись десь, і їм це буде незручно. Або буде обмеження в вигляді. Я тоді такий, нашо, ці фантики. Давайте тоді вже долари писати. Але мені швидко пояснили, що кредити роблять. Для того щоб якраз все полегшити, ти по якомусь курсу нараховуєш кредити і далі ти їх списуєш. Так. Бо якщо ти починаєш гратися з валютами, а потім у людини валюта змінилась. А як її чаржить, по якому місяцю? Там і, ну, і плюс психологічно, мабуть, простіше людині з кредитами розставляти вас ніж з доларами і, і так далі. І, і це і це про те, що е, не перевинаходити велосипед. Та багато так. речей існують і працюють так, тому що цьому є якась причина Так. І, і тоді з цієї якби, логіки треба робити кредити, так. але не хочеться. А ще треба якось партнеритися з контент-кріейторами, які угу. будуть ну не тільки коротко, які будуть робити канали, на які можна буде підписуватись. Чи будуть, наприклад, сприяти тому, щоб на їх, наприклад, телеграм-канал можна було, наприклад, підписатися і у нас в платформі? Е, от і мені треба їх якось ну зацікавлювати. Mm -hmm. І якщо я скажу, що в мене чудова апка е, вбивця, значить телеграм-каналів, а там всередині обмеження тільки на шість джерел, ти можеш підписати mm -hmm. безкоштовно. да. це не то з іншого боку, це може бути цікавим, е, цікавою точкою партнерства з якимись медіа, говорити їм, що друзі, дивіться, у мене взагалі тут ліміт, але якщо ми з вами домовляємось. То ви йдете мимо цього ліміта. І ви йдете, наприклад, мимо цього ліміта, в боті Сенс. Ну, йдете... Я думаю, не, не має бути ліміту так, на кількість каналів або на кількість контенту, гроші треба на чомусь іншому заробляти. Але гроші ну, треба будуть досить скоро. Бо ну, якщо там зросте споживання, то. Може, хтось подивиться і... цей випуск і захоче проінвестувати, наприклад. Чи зрозуміє, що. Ні, давайте так, мені цікавіше. Так напишіть, напишіть, будь ласка, напишіть, будь ласка, мені на пошту, якщо ви. Хочете проінвестувати в у телеграму? Дивіться, якщо ви. І, Іро, можна, я побуду твоїм марки. Якщо ви хотіли про поінвестувати, і, послухавши це, сказали: ні, цього чого грошей не дам, напишіть мені чому. Я мені дуже цікаво. Клас. От. І, Ну, коротше, багато там таких розмов. Напишіть, якщо вам цікаво, бо Ярославу, то я це і так розкажу, але я ж йому можу розказати це і не під запис. Знаєте, що я вам скажу? Що е, от в цьому, але кредити робити не хочеться, весь Юра. Тому що Юра, коли він щось хоче, він хоче зробити це так, як він хоче, а не так, як в усіх. І ну, мені це дуже класна риса для підприємців, для інноваторів. Взагалі, я вже, що всі підприємці, ми як митці. От. І наші ті речі, які ми створюємо, це такі твори, мистецтва. А... Так, я так не це дивлюсь. Для того, хто купить вертеп місяць квик'ю <свисті> безкоштовно. До речі, <свисті> я хочу да, блін, з вертеп класно придумав. У мене десь там далеко є в беклозі така штука, щоб е робити, е робити щоб інтегруватися з якими патреонами, баймі кофі, і навіть ютубами. І щоб Слухай, відкривався в... чатик. В беклозі, якщо пошукати, то можна знайти труп е когось. <ріст> ти хотів про двигун на банані розказати? <ріст> двигун на банані. Насправді двигун працює на антиматерії. На антиматерії це відома річ двигун на Для дронів своїх хочеш? ще дрони. Ні, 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 просто двигун на антиматерії для того, щоб літати на інші галактики. От а, ну, це відома штука. Ми навіть у випуску з Робертом Зубріном говорили про це. Там з'явиться десь лінк на цей випуск. От а, але До речі, в чому це ж найдовший випуск на каналі а, з Робертом Зубріном? Так, Ми, мені в мене вийшло відео з останнім капіталістом. І мені Дрошки там написали, забрати, що та? це в, в, в ну найбільше відео. Я такий, та ні, були довші. Ага. Пішов дивитися і виявило, що довше тільки одне з Зубрина. Але не, не, не набагато, здається, там на пару хвилин може що... на хвилин десять. Клас. Так от в чому ідея? У вас є така речовина у світі як антиматерія. Це не якась фантастика, вона зрозуміло, вона існує. Антиматерія більше того, за спостереженнями, схоже, що. Її непропорційно менше, ніж матерії в тому всесвіті, який ми можемо споглядати. І це незрозуміло чому. От, і що це значить? Для кожної елементарної частинки, яких є там ну, багато, кілька десятків, існує така сама античастинка. Наприклад, електрон є античастинка позитрон. Чим вона анти? Вона, якщо я не помиляюсь. Я точно помиляюсь. Коротше, вона анти в чомусь у неї, наприклад, в від'ємний заряд позитрона, як ви згадалися, додатні. Але можливо ще рядом інших параметрів вони відрізняються. Скоріше все, е, от і е, в чому ідея цих двигунів на антиматерії? В тому, що вони використовують от, зіткнення, так звану анігіляцію електрона з позитроном. Е, а що відбувається, коли вони стикаються? Вони, я так розумію, що обоє зникають і вивільнюється енергія, багато енергії. Наскільки багато, настільки як енергія дорівнює маса на С квадрат. Тобто це дуже багато енергії. І відповідно цією енергією можна рухати космічний корабель. Але ж ви скажете, де нам взяти антиенергію, антиматерію серії? Її ніде немає. Так от, цікавий факт, який я дізнався: вона є в бананах. Вона є в бананах. Там. От е, банан е, випромінює один е, позитрон кожні е, приблизно 75 хвилин без жартів. Це факт, один позитрон, так рівно один позитрон. Це не дуже багато, це чесна робота. От. Це, значить, значить, там енергетичність приблизно один позитрон. Да? Один, один позитрон. позитрон, Тобто, якщо ми один всі банани, банан, один позитрон. Які ми, якщо ми всі Насі банани... Це кожні 75 хвилин. Тобто, е, там 150 хвилин, вже два позитрони. Я Думаю, математика приблизно така: якщо ми виробництво бананів в світі збільшимо вдвічі, і всіх позитронів... І ми їх всі кинемо на виробництво позитронів. Так. То, кожен, І головне, не їх. то, то Але... кожен рік ми вироблятимемо енергії для того, щоб в одній квартирі одна плита, знаєш, оцей, піджиг газу ну, працював на цьому. Ти недооцінюєш, <праць> скільки енергія може вивільнитися, коли Позитрон зустрічається з електроном. Я, я думаю, думаю один, коли один Позитрон. Один потронник але якщо ми візьмемо всі банани, які є на планеті, і правильно їх організуємо, питання про те, як Ні правильно здається, організувати мені матерію. Мені Здається, мільярди позитронів це теж не дуже багато. Не дуже багато. Але це чесна робота. <ріст> Насправді чому? Тому що в бананах є калій. Це такий хімічний елемент, і він, виявляється, випромінює: от у нього є ця здатність випускати час від часу себе позитрончики. Інші елементи також мають подібні Може, ми подібність. калієві нашої... пластини робити. Ну, каліві пластини. Кому це цікаво? От сказали б в до відео, каліві пластини, хто б на нього клікнув. А так. А так а, антиматерія з бананів, розумієш, і зразу людям цікаво, як це все працює. Реально, кому цікаво, погугліть банани, антиматерія, ви багато цікаво дізнаєтесь. Бачите, за -за завершили чимось корисним. Та. Насправді про, про дрони е є ж розвивається прекрасна наша історія, про яку я анонсував колись минулого випуску, чи позаминулого про автономність роботизованих систем. систем. Е та. Ну дрони там також задіяні, звичайно. ж. Е от. І е якщо раптом е мені там писало, до речі, кілька людей після цього, е вибачте, я вам здається, досі не відповів, але ви в мене зірочками позначення, а не відповів, тому що поки що немає для вас роботи. А, але якщо раптом а, ви займаєтесь а, питаннями а, комп'ютерного зору, а, дронів в різних а, якби їхніх втіленнях, нейронними мережами, а, робототехнікою, а, і дуже хочете разом попрацювати, напишіть мені. Uh, і можна буде зробити щось дуже-дуже цікаве. Uh, от, а мій емейл можна знайти онлайн. Це нескладна задача. Ми не лишаємо емейл в описі, так? Ні, навіщо? Я думаю, що хто хоче, він якби знайде. От. Uh, звучить як цікава вакансія. Uh, так, багато, багато цікавої роботи. Uh, багато бенефітів для цих людей uh, і причетність до. Чогось хорошого, великого, чогось чим можна вдарити, можливо, навіть по тому самому Кримському мосту. У нас сьогодні, я вважаю, був буквально і дальний випуск. Ми Іданий. поговорили про душу і мистецтво. Але ми з тобою кожного випуску майже так кажемо. Ми дуже задоволені нашим випуском. Але сьогодні я погоджуюсь. Про душу і мистецтво трошки про стартап, гроші і запуски, і антиматерія в бананах, що може бути важливіше. Так. І я тебе переконав, що вертепи. Якщо перед початком ти казав, що вертеп це душно, то тепер ти говориш, що вертеп — це про душу. Я, я та, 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 та. от така от еволюція героя прямо на ваших очах. Підписуйтесь на канал, е закидайте донати на гнів прочистий. Також приходьте до нас на лайв, ті, хто вже купив, та. а хто вже не купив. Наступна року купити. І, і отак, коли вийшло це відео, вже о, дякую, що ти нагадав. Коли вийшло це відео, ми вже розіслали всім запрошення. Якщо ви його не бачили, дивіться в папочці спам. Якщо навіть там немає, то пишіть мені, моя пошта є в описі під кожним відео на цьому каналі. До зустрічі.